Зіпсований відпочинок 16 дітей потрапили до лікарні з табору на Миколаївщині. Загалом постраждалих близько 40. Що стало причиною нездужання та чому на хворих звернули увагу лише після скарг батьків, дізнавалися мої колеги. Це в нас стало в суботу, да, погано, а тільки вчора нас забрали. Поліна та ще 15 дітей зараз у районній лікарні. Усі вони тиждень відпочивали в таборі «Салют» у Коблево. Всі різного віку, з різних загонів, проте симптоми у всіх однакові. Кирилко – один з наймолодших постраждалих в настільки важкому стані, що його довелося помістити в ізолятор. Я лежав, попросив номер вважатого, номер вважатого сказав, не дам. Потом моя мама на следующий день позвонила директору, только тогда начали реагировать. Перші хворі з'явилися 3 дні тому, а от викликали лікаря до табору лише в понеділок по обіді. До інфекційної лікарні терміново доправили найважчих дітей. Заподозрили кишечну інфекцію, або у нас, як кажуть, острий гастроентероколит, гастроентерит. Вот, і 2 пищеві токсикоінфекції. Вчора була у 2 чоловік температура повищена. На утро дітки состояние. Динаміки намного лучше. Постраждалі кажуть, харчувалися лише в їдальні та їли смаколики з таборівського магазину. Ось такі кадри сніданку нещодавно виклали діти в інтернет. Це супчик нас кормили, коли нам уже стало погано. Це там картопелька трішки чорненька. Наше ще було. І гречка. Діти розповідають, що в таборі не дуже добрі умови. Вікна розбиті, санвузли брудні. Як годують вихованців сьогодні, у їдальні показати відмовилися. Відомо, що одного з кухарів усунули від роботи. У таборі відпочиває понад 300 дітей соціально незахищених категорій. Керівництво закладу своєї вини в тому, що трапилось, не бачить. Кажуть, проблема надумана батьками. Сталося все з 30 на 1, з 30 червня на 1 липня. На сьогоднішній день, як ви бачите, табір працює в звичайних умовах, згідно плану роботи. Діти на морі, діти займаються гуртковою роботою, є вожацька година, діти себе почувають задовільно. Табір уже перевіряє Держпродспоживслужба. Один із таких моментів, які з'ясувалися при проведенні підобстеження, це саме те, що дітям видавали йогурти промислового виробництва, які надавалися після обіду. Вони не вживали їх на території їдальні, а вони розносились в приміщення і могли, ну, потенційно могли зберігатися без дотримання температурного режиму. Причини масового отруєння експерти назвуть за кілька днів. Табір поки що не закрили. Він працює у звичному режимі. Проте частина батьків уже забрала дітей додому. Галина Якушко, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал Інтер, Миколаївська область.